Не даремно кажуть, що у кожного у шафі свої скелети. Як вам ось така історія. В одній із квартир цієї багатоповерхівки малі діти залишились самі вдома. Як результат – відчинений кран та підтоплені сусіди. Містянин, як завжди, прийшов з роботи додому, а там на нього очікував сюрприз. Квартиру затопили сусіди зверху. Я слышала, що він з роботи прийшов, заснув, а потім уже, коли було те саме, коли вже люди стучали, то це просто діло случаю. Як пояснили люди, у квартирі, що затопила сусідів, мешкає жінка з братом та двома маленькими дітьми. Того дня дорослі пішли на роботу, залишивши малечу саму вдома. Ті відкрили кран та затопили сусідів. Люди кажуть, сім'я звичайна. Проте про матір хороших слів не знаходять. Ну, чесно говоря, вона раніше так неважненька була. А зараз я не бачу, ну, вроді діти так ухожені. А так, щоб я їх часто бачив, я не бачив. А мати яка, як ви її можете характеризувати? Ну, як я можу характеризувати? Ну, з хорошої сторони, що не можу сказати. Сусіди не приховують, чули, що сестра з братом сварились через дітей. Але що послугувало причиною, не знають. Вона позвонила до мене на домофон, каже, відкрити двері. І це було десь вже часа 10 вечора. Кажу, а що таке? Та не можу попасти, Вітя не відкриває, може не чує. От. Ну, я відкрила, а тоді Віктора побачила, кажу, що у вас там случилось? Він каже, я був в кімнаті, музика грала, не чув, що вона там дзвонила на мобільний. А кажу, а у вас щось таке трапилось? Він каже, трошки посварилися із-за дітей. Помітивши підтоплення, на місце викликали правоохоронців. Насамперед ті вжахнулись від умов життя дітей. Ножі, які лежать на підлозі, квартира в занедбаному стані та величезні таргани на стінах. Окрім цього, як повідомили копи, родина перебуває на обліку, як така, що опинилась у скрутному становищі. Це й не дивно, жінка виховує дітей одна і не працює. Поліцейськими було складено адміністративний протокол за ознаками статті 184 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі його направлено до Саксаганського суду до розгляду. Що буде з дітьми, вирішить суд. А поки малеча живе у таких умовах, її безпеку не може гарантувати ніхто. Олена Трунова, Максим Бувчалюк, Перший міський.